Прогноз погоди на вівторок, 21 березня. Схід сонця – 5 година 50 хвилин. Захід – 18 година 7 хвилин. Місяць у Козирозі – 22 місячна доба. За народним календарем, 21 березня вшановується пам'ять преподобних Лазаря і Афанасія Мурманських. Це день весняного рівнодення. Ніч і день зрівнялись по тривалості. У північній півкулі починається весна, а у південній – осінь. Ця дата вважається астрономічним днем народження весни. Періоди рівнодення відзначаються сильними вітрами і бурями. Якщо у цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни. Якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить погода буде доброю. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -10,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – +21,6 – у 1974. А ось якою буде погода 21 березня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 березня 2017 року у Миколаєві та області ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня. Без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 46%. В Миколаєві нічна температура – +3 градуси, а в день – +14 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від +2 до +5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 8 до 15 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.